Доброго дня, мене звати Дмитро, я представник компанії «Кун Україна». Я сервісний спеціаліст і сьогодні я хочу провести вам коротенький урок по введенню в експлуатацію нашого тюкопреса LSB 1290ID. 1290 обозначення того, що ширина і висота тюка 1,20 на 90. Почнемо із самого першого, це прикріплення нашого агрегату до самого трактора. При прикріпленні агрегату треба звернути увагу на те, що висота причіпного знаряддя повинна знаходитись 500-600 мм від землі. Регулюється як перевертанням самого причіпного пристрою, так і переставлянням самої осі по болтах. Також треба звернути увагу, що при підключенні самого карданного валу потрібно створити дистанцію між пальцем осі пальця і віссю самого карданного валу, щоб вони стояли приблизно в одній лінії, щоб цим самим зменшити угол, радіус повороту самого карданного валу, щоб зменшити зусилля, так як на цьому пресі встановлений маховик 600 кг, щоб легше було трактору при пуску і так само при поворотах, коли інерція самого маховика намагається розкрутити цей карданний вал. Також далі, якщо йти після того, як ви підключили сам прес, перше, що потрібно зрозуміти, у вас є кран регулювання, є два положення даного крана. Коли кран стоїть в такому положенні, у нас працюють циліндри на піднімання і опускання самого підбирача. Якщо перевести кран в це положення, в крайнє, ми активуємо нашу підніжку, ми можемо рухати весь прес вгору-вниз, якщо нам потрібно це для підключення преса до самого трактора. Також при переведенні крана на сам на підйом опускання самого прес-підбирача, ми можемо регулювати швидкість підйому опускання самого підборщика. Також для того, для експлуатації нашого агрегату ми використовуємо три пари гідровиходів з нашого трактора. Також цей прес є пресом ISOBUS. Для його використання ми можемо використовувати як монітор самого трактора, якщо він ISOBUS сумісний, так само монітор виготовлення компанії Kuhn, так звані CCI. І також наш прес оснащений гідравлічними тормозами, які підключаються до самого трактора, для легшого його транспортування і для безпеки на дорогах. Якщо рухатись далі, для того, щоб зупинити наш маховик, коли ми закінчили роботу і нам потрібно зробити якесь обслуговування, у нас застосовуються так звані тормоза або ручник самого маховика, щоб його зупинити, зафіксувати, щоб ми могли безпечно знаходитись біля самого преса. Якщо рухатись далі, даний прес оснащений системою автоматичного змащування. Система автоматичного змащення вмикається кожні 15 хвилин роботи. Ми можемо так само її вмикати додатково з кабіни трактора, якщо нам це потрібно. Просто прийшли зранку, ваша зміна заступила, ви з кабіни трактора активували, він повністю весь промастився. Завантаження даного бункера із смазкою може відбуватися в два етапи. Перший – задавлювач шприцом через масленку. І другий етап, якщо в самій ємкості є якийсь рівень змащувального матеріалу, ми можемо відкрити верхню кришку і добити його до кінця. Також, якщо рухатись далі, даний прес-підбирач оснащений 30 відділеннями для наших бухт, для нашої нитки. Ми ставимо перший ряд, 3 на одну сторону і так само з другої сторони 3 на іншу сторону. І кожна наступна між собою вони зв'язуються для того, щоб забезпечити довгу роботу, щоб не повинно було зупинятись і кожен раз запускати по наново нитку. Так само перше закінчилось, поставили нову бухту, підв'язали до крайньої. Друга закінчилась, поставили нову, підв'язали до крайньої. І так, коли робимо якесь технічне обслуговування. Наступний даний агрегат може працювати в двох режимах.
Перший режим – це режим один до одного. Це один удар поршня, одне закидання граблини. І так званий режим автомат, коли всередині встановлені пластини, які постійно контролюють поток маси. Якщо валок у нас невеличкий, ми переходимо в режим автомат, що може забезпечити нам максимальну щільність тюка і хорошу форму тюка. Із-за того, що у нас постійно йде однаковий пласт, однакова порція самої маси. Щоб перейти в режим автомат, нам потрібно просто перевернути ручку і зафіксувати. В режимі автомат камера попереднього пресування постійно підбирає масу. Сам підбирач подає масу в предкамеру, тут граблина постійно її набиває. Як тільки маса пересилює пластини, в автоматі активується через трос, витягується палець, граблина фіксується і вона закидає порцію під поршень. Так у нас відбувається процес самого пресування. Якщо рухатись далі, прес-підбирач оснащений 6 в'язальними голками. В один період часу ми використовуємо 6 ниток для обв'язування даного тюка. Є два типи, можна сказати, не типи, є два способи встановлення довжини тюка. Перший спосіб – це спосіб, якщо ви встановлюєте електрообв'язку. Всередині, якщо подивитися, так звана зірочка, наша зірочка, яка постійно, коли тюк рухається, всередині стоїть підшипник, який оснащений датчиком, який постійно щитує відстань, з якою рухався тюк. Як тільки ми задали, наприклад, 2 метри 20 сантиметрів, як тільки відстань була 2,20, автоматично спрацьовує електрообв'язка, ігли рухаються вгору і він зав'язує. Також цей прес має другий спосіб обв'язки, це обв'язка механічна. Ми деактивуємо електрообв'язку, включаємо механічну і так само за рахунок цієї зірочки, коли вона рухає сектор. Коли сектор дійшов у верхнє положення, автоматично ігли піднімаються і зав'язують даний тюк. Щільність тюка у нас змінюється тільки з кабіни трактора. Щоб змінити щільність тюка, ми в кабіні трактора можемо задати два значення. Перше значення – це так званий тиск в камері пресування. Тиск в камері пресування створюється за рахунок наших 6 циліндрів. 2 циліндра по лівій стороні, 2 циліндра вгорі і 2 циліндра по правій стороні. Вони водночас стискають камеру, і цим самим ми створюємо тиск у самій камері пресування. Цим самим ми збільшуємо щільність самого тюка. Також існує другий спосіб створення тиску в предкамері. Це коли ми працюємо від навантаження на самий прес. Для цього на самій рамі прес встановлений датчик, сенсор, який постійно щитує прогин рами. Чим більший прогин рами, тим більше навантаження на самий прес. Коли ми задаємо, наприклад, 80% навантаження, тиск в камері пресування постійно змінюється для того, щоб досягнути максимальної щільності тюка. Наприклад, зараз прес бачить, що пішла більш влажновата маса, тиск в предкамері почав рости, прогин рами збільшився, він автоматично зменшує тиск в предкамері, цим самим він дає час цій мокрій масі просунутися вперед, для того, щоб не перевантажувати наш прес. Як тільки тиск нормалізувався, прес бачить, що навантаження на раму мінімальне, він автоматично додає тиск у самій камері пресування. Також цей прес обладнаний додатковою опцією. Перша опція – це відкривання-закривання заднього борта гідравлічно. Активували прямий потік на тракторі, прийшли, ручкою подали, задній борт опустили. І так само цей прес обладнаний опцією, так званою опцією, виштовхувач останнього тюка. Наприклад, ми закінчили роботу, і у нас завжди у камері пресування залишається тюк. Ми можемо з монітора трактора активувати обв'язку, активуємо обв'язку, він зав'язує тюк, і цим самим ми можемо по 15 см тюк висовувати
із камери. Тим самим ми опорожняємо камеру для того, щоб ми могли зробити якесь технічне обслуговування, обдуть прес, якщо потрібно помазати. Саме обичне технічне обслуговування. Також даний прес обладнаний двійним узлов'язачом. Зараз я вам покажу, з чого він складається і принцип його роботи. Як я вже казав, даний прес обладнаний двійним узлов'язачом. Що це нам дає? Якщо ви знаєте, щільність тюка в середньому виходить десь 180-200 ньютонів на сантиметр квадратний. Щоб витримати дане навантаження, у нас є два варіанти. Перший варіант, ми можемо використовувати дуже сильну нитку, ну вона дорога. І другий варіант, ми можемо попробувати розподілити це навантаження рівномірно на два узла, які у нас будуть на самому тюкі. Перше, як працює даний в'язальний апарат? У нас встановлені 6 в'язальних апаратів. Кожен із них працює завжди разом. Перше, що касається налаштувань даних в'язальних апаратів, у нас є тільки два налаштування. Перше налаштування – це тиск, з яким в'язальний апарат буде тримати нитку під час обв'язування. І друге налаштування – це налаштування того, зусилля, з яким собачка буде в'язувати наш узел, щоб вона могла його відпустити без ніякого навантаження. Сам процес обв'язки, тюк завжди рухається з ниткою. На тюку завжди є один узел. Коли перший тюк був сформований, він доходить до краю, активується процес обв'язки, ігли йдуть до гори, вони роблять один узел, коли знаходяться в верхньому положенні, і коли вони повертаються назад, так як у нас перший тюк закінчив обв'язку, він обв'язаний, він відходить в сторону, нам потрібно сформувати узол для наступного тюка. Коли ігли рухаються донизу, вони так само зводять нитку до кучі, і в цей момент собачка обв'язує і готує узол для наступного тюка. Коли собачка підготувала узол для наступного тюка, в'язальні апарати у нас більше не працюють. Вони відпочивають, вони чекають наступного тюка. Коли наступний тюк сформований, так само відбувається процес. Тюк відходить, нам потрібно його зав'язати. Ігли піднімаються до гори, в'яжеться перший узол, який обв'язує тюк, який вже сформовано. І коли ігли рухаються донизу, формується узол для наступного тюка. Якщо ви знаєте, під час формування самого узла у багатьох пресів є такий, можна сказати, недолік, що постійно знаходиться солома у самих в'язальних апаратах. Для того, щоб цього не було, на даному пресі було встановлено два гідровентилятора, так звані турбіни, які потоком воздуха самоочищають наші в'язальні апарати. Якщо звернуть увагу, в роботі ви ніколи не побачите в в'язальних апаратах соломи. Солома може бути будь-де, але у в'язальних апаратах її не буде за того, що під прямим потоком воздуха вони самоочищаються. Зараз я попробую вам показати, як виглядають наші вентилятори. Якщо звернуть увагу, стоять дві турбіни і один гідромотор. Привід гідромотора відбувається за рахунок обертання самого маховика. Маховик крутить редуктор, і редуктор, в свою чергу, крутить два насоси. Перший насос – це насос, який створює потік рідини самої гідравліки на наші турбіни. І другий насос у нас працює для створення тиску в камері пресування. Також хочу повернутися до того, що ми можемо контролювати процес обв'язки із кабіни оператора. На кожному із направляючих роликів нашої нитки встановлені потенціометри. Вони постійно показують натяження нашої нитки. Якщо відбулося, що процес обв'язки не закінчився, зупинився чи собачка не відпустила, завжди залишається нитка в одному положенні. Якщо комп'ютер бачить, що всі нитки відійшли назад, одна залишилася в нас в такому положенні, він автоматично вибиває вам
можна сказати так, інформаційне вікно, що у вас одна нитка або не обв'язана, або була обірвана. Так само в роботі ви можете постійно контролювати сам процес пресування, ви можете бачити, як іде ваш тюк. Під час того, як іде тюк, він тягне всі 6 ниток. Якщо він іде боком, чи у вас, я не знаю, щось попало, щось потрапило всередину тюка, може бути нерівномірне натяження ниток. Це все буде повідомлено вам на моніторі, ви це все зможете контролювати з кабіни трактора. Наступним моментом є те, як працює в основному система обв'язки нашого агрегата. На даному пресі встановлена система обв'язки тільки ручна. Електрообв'язка на цьому пресі не була встановлена. Принцип роботи даної обв'язки, якщо звернути увагу, коли тюк іде, він постійно крутить колесо. Коли він крутить колесо, наш сектор починає рухатись вгору. Коли процес обв'язки доходить до кінця, сектор падає в прорізь і активує наші ігли, вони починають підніматися до гори. Коли вони піднімаються до гори, так як я вже казав, перший узол обв'язує тюк, який вже сформований, і другий узол – це узол, який використовується для формування наступного тюка. Так як я вже і говорив, даний прес оснащений гідротормозами, тому це дає нам можливість, я знаю, бувають деякі випадки, що під час роботи, я не знаю, сталося щось з причіпним на тракторі чи на самому агрегаті, чи ви попались, забули заштопорити. На даному пресі встановлена система захисту від таких випадків, щоб прес ту же минуту зупинився автоматично. Є так зване стопорне кольцо, чіка, і виводиться до лапи трактора, ззаді фіксується кабель, саме звичайний стальний кабель. І в момент того, коли трактор починає від'їжджати, він вириває чіку, поворачується у нас клапанець, і він автоматично блокує всі 4 колеса. Прес в ту же секунду він стає на полі. Бувають такі случаї, ну, лучше цього безпечитись і постійно використовувати цю систему захисту. Також система захисту тут застосовується гідравлічна, є преса, в яких застосовується механічний тормоз. Тоді з механічного тормоза тут буде встановлена ручка, і з ручки так само є стальний кабель, який прив'язується до самого трактора. І в момент того, коли відбувається відчеплення самого агрегата, він автоматично затягує тормоз і прес стає. Хочу розказати вам, як правильно встановити даний підбирач, на яку висоту, і як повинні бути встановлені колеса для його підтримування. Якщо звернути увагу, даний підбирач у нас фіксується ланцюгами. Щоб правильно вибрати висоту підбирання, перше, що ми робимо, ми ставимо наші колеса у максимально високе положення. Після цього гідравлікою трактора ми регулюємо висоту самого підбирання. Даний підбирач, він не повинен торкатися землі. Десь дивитися потрібно так, що він підбирав усе, але не касався до землі. Для забезпечення того, щоб убезпечити нас від так званих горбів, наклонів, коли прес-підбирач може касатися землі, ми починаємо встановлювати наші опорні колеса десь на 4 см від землі, щоб рука могла вільно проходити. Тоді після наїзду на перешкоду колесо автоматично штовхає наш підбирач, він піднімається автоматично вгору. Якщо звернути увагу, даний прес-підбирач оснащений двома гідроциліндрами з гідроакумуляторами, які можуть компенсувати оці нахили нашого прес-підбирача під час роботи. Також ми можемо регулювати саму чутливість нашого прес-підбирача до того, як він може працювати. Для регулювання чутливості у нас встановлена пружинка із трьома положеннями. Перше положення – це коли він стає максимально чутливим,
він рухається, можна сказати, від будь-якого поштовху нашого опорного колеса. Друге положення – це середня жорсткість. Він максимально старається копіювати наше поле. І якщо у вас ідеально рівні поля, ви можете поставити в третю позицію. Це жорстке. Він майже не копіює поле. Він постійно йде в одній лінії. І тільки тоді, коли вже відбувається якийсь серйозний наїзд на перешкоду, тільки тоді він починає копіювати ваше поле. Під час експлуатації даного преса у нас є два режими роботи наших коліс. Якщо ви бачите, він іде тандемом, у нас стоїть передня вісь колеса і задня вісь колеса. Чому це почали ми застосовувати на даних агрегатах? Перше, щоб зняти навантаження самої рами, так як воно буде більш розподілено вже на 4 колеса, а не на 2, і зменшити радіус повороту. Для зменшення радіуса повороту ми використовуємо так звану тандемну вісь, щоб краще зрозуміти. Задня вісь, вона у нас встановлена на шарнірах. Вона постійно рухається. Під час повороту задні колеса, якщо ми поворачуємо вліво, вони поворачують вправо для зменшення радіусу розвороту даного прес-підбирача. При русі назад ми вісь блокуємо, щоб можна було прес закотити назад. Якщо ми рухаємося вперед, в самій роботі ми вісь кидаємо в так званий плаваючий режим, і вона постійно копіює рухи нашого трактора. Це зменшує те, що зменшується радіус розворота самого агрегату. Також даний прес оснащений так званою вісовою системою, яка постійно нам показує вагу тюка, який зараз знаходиться на виході, на самій рамці. Ми можемо бачити вагу всіх тюків, які були зроблені по цій програмі, яка була створена, наприклад, один день – одна програма, або місяць – одна програма. Ми постійно можемо контролювати кількість соломи в кілограмах, яка була спресована на даному пресі. Також ми можемо контролювати вагу тюка, який зараз знаходиться. Ми можемо бачити вагу тюка, який був перед цим. Також даний агрегат оснащений датчиком вологи, який постійно контролює вологу всередині тюка. Також він вам на монітор постійно виводить інформацію про цю вологість. Якщо ви знаєте, багато агрономів звертають дуже багато уваги на те, під час збирання соломи, яка вологість самої соломи. Всі стараються її досушити до 12-14% для того, щоб добитись максимальної щільності і максимальної ваги самого тюка. Також, якщо звернути увагу, даний прес ніколи не створить тиску в камері пресування, доки не буде відкрита задня ляда. На задній ляді встановлений датчик, який постійно контролює, в якому положенні знаходиться наша дверцята. Так, щоб убезпечити себе, якщо оператор забув відкрити, чи приїхав дуже спішить, включив ВОМ, все включив і пішов в роботу, але забув відкрити задній борт, система автоматично не дасть йому цього зробити. Він бачить, що вона закрита, що це може призвести до руйнування самого борта чи до руйнування самої рами прес-підбирача. Він просто автоматично блокує всі електронні сигнали, які можуть приходити на камеру пресування для створення тиску у камері пресування. Також, якщо звернути увагу, даний прес, він знаходиться у нас в габариті. Його дуже просто транспортувати по наших українських дорогах. І це ніколи не створювало для нас проблем. Прес оснащений світловою сигналізацією. І так само опційно на дані агрегати в період того, коли ви працюєте ввечері, прес оснащений додатковим світлом. Світло підсвічування самого місця, де знаходяться бухти. Якщо вночі потрібно змінити, у вас є світло на самих дверцятах, що повністю ви бачите всі бухти, ви бачите повністю весь прес. І так само світло встановлено знизу, де самі ігли, щоб ви бачили, яка із ігол зараз
там чи обірвалась нитка, чи перетерлась, чи забули завести. Ви можете постійно це все контролювати. Хочу також розказати вам про систему захисту самого преса, самої ротора, маховика, попередньої камери пресування і нашого поршня. Перший ступінь захисту стоїть обгонна муфта на самому карданному валі. Другий ступінь захисту стоїть муфта на самому маховику. Якщо прес пішов в перевантаження, наша муфта спрацювала, маховик просто прокручується до тих пір, поки повністю не зупиниться. Ми відключаємо повністю привід від трактора, що не дає трактору більше розганяти наші маховики. Наступний ступінь захисту – настановлена муфта на самий наш ротор і на прес-підбирач. Коли ми бачимо, що пішов великий поток соломи, солома максимум набилася під ротор, ротор більше не може крутитися, у нас так само спрацьовує система захисту, активується муфта, і вона просто починає пробуксовувати, і тим самим не дає нам далі забивати нашу камеру пресування. Також наступний ступінь захисту для наших ігор. Ми використовуємо розривні болти в момент того, коли відбувається процес обв'язки. Наші ігли заходять на перешкоду. Настановлено два звичайних розривних болти. В момент того, коли ігли вперлися в якусь перешкоду, вони відриваються і ігли автоматично падають донизу. Тим самим ми обезпечуємо наші ігли від пошкоджень масою, яку толкає поршень. На даному пресі може встановлюватись два, навіть можна сказати три типи роторів. Перший тип – це OptiFit, це саме звичайний ротор з зубами, який просто подає масу перед камерою. Другий тип ротора – це ротор OptiCut, він уже йде з порізкою, 14 ножів. Постійно ножі знаходяться в порізах між зубами, зуби використовуються як і протирізи. Він постійно ріже масу і закидає вже порізану масу перед камерою. І є третій тип нашого ротора, це OptiCut 23, коли застосовується 23 ножі. І вже коли ми застосовуємо OptiCut 23, ми використовуємо опцію Selection Group, коли ми можемо регулювати крупність порізки. Перше, це може бути 6-7 ножів, друге може бути 11 ножів, 12 ножів і 23 ножі. Тим самим ми можемо регулювати крупність порізки нашої соломи. Також кожен ніж захищений системою гідравлічного захисту. На кожному ножі встановлений свій гідроциліндрик і на ньому встановлений свій гідроакумулятор. В момент того, коли щось попадає під ніж, за рахунок гідроакумулятора ніж відхиляється, пропускає цю перешкоду і автоматично за счет гідроакумулятора повертається у початкове положення. Я був радий розказати вам про цей наш прес-підбирач. Дякую за увагу. Якщо у вас виникають якісь питання, будь ласка, задавайте питання, будемо раді вам відповісти.